Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогодні ми говоритимемо про рішення, яке на перший погляд виглядає технічним і навіть бюрократичним. Але якщо копнути глибше, воно стосується мільйонів чоловіків і змінює сам принцип того, як держава вас бачить. Мова піде про постанову Кабінету міністрів номер 1632. І ні, це не просто ще один папірець, це сигнал. Сигнал про те, що правила гри переходять у нову фазу. Отже, що сталося? Уряд запустив експериментальний проєкт. Ключове слово тут – експеримент. Але не треба себе заспокоювати. Експерименти держави зазвичай стають постійною практикою. Суть проста, але наслідки далеко не прості. Вперше в історії України військовий облік можуть формувати без вашої особистої присутності, без походу до ТЦК, без проходження ВЛК на цьому етапі. І головне, це стосується чоловіків від 18 до 60 років, навіть тих, хто зараз перебуває за кордоном. Давайте одразу зупинимося і зафіксуємо важливий момент. Мова йде не про мобілізацію тут і зараз. Мова про контроль, облік і повну картину, яку держава хоче отримати. Це різні речі, але одна без іншої не існує. Як це працює? Держава вирішила відмовитися від застарілої моделі, коли людина сама має прийти, стати в чергу, принести папірці і щось доводити. Натомість запускається цифровий механізм. Інформація підтягуватиметься автоматично з державних реєстрів. Демографічний реєстр, дані міграційної служби, паспортна інформація, інші бази, які між собою, так би мовити, спілкуються. І саме на підставі цих даних чоловіка можуть поставити на військовий облік автоматично. Офіційна мета звучить красиво і правильно. Оптимізація, автоматизація, актуалізація даних для забезпечення національної безпеки. На папері насправді логіка є. Але тепер давайте поговоримо про нашу з вами реальність. Кого це торкнеться в першу чергу? Міністерство оборони прямо називає дві групи. Перша – це юнаки, які з різних причин не стали на облік у 17 років. З 18 років вони автоматично отримують статус призовника. Без заяв, без пояснень. Друга – це чоловіки від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном і раніше не стояли на обліку. І тут важливий нюанс. Процес прив'язується до паспортних дій, отримання, обмін, оновлення документів через міграційну службу. Тобто, ви можете не мати жодного контакту з ТЦК, але система все одно вас побачить. Друзі, якщо вам важливо розуміти, що реально відбувається, а не лише читати заголовки, підпишіться на канал Newsroom і поставте вподобайку цьому відео. Це реально допомагає каналу триматися. Тепер один із найчутливіших моментів, які саме дані будуть збиратися. Це не якийсь там абстрактний список прізвищ. Йдеться про повноцінний цифровий профіль людини. Згідно з офіційними роз'ясненнями, Міноборони отримуватиме прізвище, ім'я по батькові, дату і місце народження, громадянство, паспортні дані, включно з документами для виїзду за кордон, адреси, якщо вони є в реєстрах, та навіть відцифрований образ обличчя. Тобто, мова про ідентифікацію без вашої участі. До чого це веде? Скажу прямо і, ви знаєте, без ілюзій. Фраза «я не стою на обліку» значить «мене не існує», більше не працює. Раніше багато хто жив у, так би мовити, сірій зоні. Десь не дійшли документи, десь не перевірили, десь система не дотягнулася. Тепер цю дірку намагаються закрити. Це не означає, що завтра всіх автоматично мобілізують, але це означає, що система стає щільною. Облік – це фундамент. Без нього немає рішень. З ним є всі інструменти. І саме тому у людей виникає відчуття, що їх готують до наступних кроків. Це не паніка, це логічний висновок. Для чоловіків за кордоном ситуація особливо показова. Паспортні дії стають точкою входу. Будь-яке оновлення документів може автоматично підтягнути відсутність обліку. І тут виникає ще один ризик – помилки реєстрів. У цифрових системах помиляються
не люди, а алгоритми. Неправильна адреса, старі дані, дублі профілів, і проблема в тому, що виправляти це доведеться вже безпосередньо вам. І часто, як це буває, у найгірший момент. Тому питання, що робити, воно цілком логічне. Коротко і без паніки. Перевірте свій статус у доступних цифрових сервісах. Звірте персональні дані. Якщо ви за кордоном і плануєте паспортні процедури, не відкладайте все на останній день. Якщо у вас є законні підстави не підлягати обліку або ж службі, документи мають бути в порядку. А консультація з юристом, вона буде, вибачте, не зайвою. Кожна ситуація насправді індивідуальна. Друзі, якщо вважаєте цей аналіз корисним, поділіться відео у соціальних мережах і підтримайте канал Newsroom фінансово. Це дозволяє нам говорити прямо і без цензури. І тепер головний висновок. Ця постанова не про черги і не про папірці. Вона про тотальну цифрову видимість. Офіційно, щоб було зручніше. Фактично, щоб ніхто не залишився поза системою. І тут у мене, як і у багатьох із вас, виникає просте запитання. Чи всі будуть у цій системі однаково? Чи стосуватиметься це депутатів, їхніх родин, їхніх дітей? Чи, як завжди, система буде жорсткою для одних і гнучкою для інших? Це не риторика. Це питання справедливості. Ми вже живемо в реальності, де держава бачить людину через реєстр. Подобається це чи ні, це факт. Питання тепер інше. Чи готові ми жити в такій реальності усвідомлено, а не із заплющеними очима? Напишіть у коментарях, будь ласка, звідки ви дивитеся це відео? Місто, населений пункт або ж країна? І як ви особисто ставитеся до повної цифровізації військового обліку? Я дякую кожному, хто з нами. Це канал Newsroom і ми працюємо далі. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.